Їхали-їхали і нарешті ми доїхали до... Я не люблю бути. Ти що, русский или что? Прийшли на Піп-Іван. Там теж... Там пішли гуляти по місту. Такі от справи. Просто раз. Їдемо далі. Вот это красота. Ми приїхали у Вільнюс. Антон каже, чому б не полежати на травичці? Йоу! Ми його підтримали. Хоч так дзернула. Перше враження від міста. Гарно, чисто. Людей небагато. Так, людей небагато в порівнянні з іншими європейськими містами. Але як красиво! Вузенькі вулички, бруківка, старовинні будівлі – все це створює атмосферу затишної Європи. На кафедральній площі помітно виділяються своїм білим кольором і масивністю кафедральний собор і дзвіниця. Це головний храм Вільнюса, виконаний в класичному стилі. Прийшли на Піп-Іван, він нас там десь. Залишилось 30 метрів і ми будемо на машині. Так а що ми будемо? В чому так? Ми будемо їсти. Ну давай. Такий, коротше, я зрозумів. Їсиш і такі крихти навколо тебе літають. Соус. Та хватить вже їсти хочеш. Піднялись на верхній замок. Це типу як високий замок, але у Вільнюсі. Але від цього замку залишились руїни і ось ця вежа Гедеміна. Нині оглядовий майданчик і музей. На саму вежу ми не піднімались, платить 5 євро якось влом. Подивитись на красу міста з висоти, ось якою була мета нашого підйому. З правої сторони річки видніється діловий район Вільнюса з висотними будівлями. Чисто. Я не люблю бути. А особливо яких? Жирних. Як дела? Отлично. Ну, я теж. Як ти мене не питаєш. Вони гарячі чай. Осторожно. Це місцевий Шевченко. Ти... Андрій Миколайович. Прийшли і гуляємо по місту. Дуже цікаво. Моя порада. Ходіть по старому місту і тіряйтесь в таких звивистих вуличках. Ми, коротше, втомилися, сіли перепочити. Ти покажи, де там забігали. А, давай ще скажу. Пан Антон, скажіть, як ви попали в республіку? Ужупіс. Був бідний, нікому не потрібний район Вільнюса, який мав статус самого неблагополучного і покинутого. Потім цей район облюбували люди творчості, так як тут було найдешевше житло, а мистецтво потрібно було десь розвиватися. Вони перетворили цей квартал в центр мистецтва і проголосили окрему республіку під назвою Ужупіс. Так народилась маленька держава в столиці Литви. У них є свій президент і своя конституція, яка є пам'яткою Ужупіса. Той випадок, коли з нічого можна зробити круте місце, всього лише потрібно було поселити туди творчих людей. Зате тепер там нерухомість коштує великих грошей. Костел Святої Анни – типовий зразок готичної архітектури в середньовічній Європі. Він невеликий, з численними декоративними башточками і стрілчастими вікнами.
А ось ще один варіант подивитись на місто згори, якщо у вас немає коптера, це підійнятись на гору трьох хрестів. Ще за язичицької Литви були вбиті 7 ченців францисканців, в пам'ять про яких на пагорбі були встановлені 3 дерев'яні хрести. З часом пам'ятник зробили із залізобетону, за вказівкою радянської влади його підірвали і відновили в 89-му році. Коротше, ми попали за грати. А це ми прийшли на футбольний стадіон. Ділимось на 3 команди. Поряд з президентським палацом на туристичній карті в очі кидається велика територія Вільнюського університету, який є також пам'яткою, так як це один з найстаріших навчальних закладів в Східній Європі. Милі старовинні дворики, цим і славиться університет. Гуляємо по університетській факультеті. Щось ти дуже нав'язливо мене знімаєш. Ні, просто коли я знімав небо, то ти темний. А так ти на темний, потім це за російські шутки. Вигівський не буде дивитися відео моє. Скаже, що це ти з темними друж. А, це Степан Баторий. Ні, Баторос. Хмельницький. В ансамбль Вільнюського університету також входять собор святих Іванів і дзвіниця. Дзвіниця заввишки близько 60 метрів. Є найвищою будівлею в старому місті. Піднявшись на неї, можна вкотре полюбуватись красотою старого міста. З оглядового майданчика відкривається, мабуть, найкраща панорама в місті. Скучно, да? Не палав бажанням відвідати музей, але як добре, що ми в ньому побували. Національний музей Литви. Історія Литви, археологічні розкопки, сотні експозицій, і кожна привертає нашу увагу. Священної Римської імперії, Венгрії, Чехії, Османської імперії, Молдавії, Венеціанської. Їдемо на башню. На вежу. Ти що, русський, чи що? А з останнього поверху музею знову можемо побачити вежу Гедеміна.